Ну что, уважаемые жюри, мы ждем от вас оглашения победителя. Лучший украинский полнометражный фильм, пожалуйста. Цього разу нам дуже легко далось рішення, бо фантастичний акторський ансамбль, майстерна робота режисера, блискуча головна роль, все це було в одному фільмі, і цей фільм називається «Гніздо горлиці», режисер Тарас Ткаченко. Тарас Ткаченко, пожалуйста, вам овации зала. Первый золотой дюк сегодня уходит в руки режиссера Тараса Ткаченко «Гніздо горлиці». Будь ласка. Рима, будь ласка, виходь. Це твій. Рима Зюбіна. Я хочу нагадати просто, що цей фільм і його прем'єра в Одесі відбувалася завдяки двом артистам. Перший – це Віталій Лінецький. Так сталося, що за не дуже приємних обставин ми пообіцяли привезти сюди прем'єру. Ми це зробили. Я хочу зараз, щоб ми поаплодували Віталіку і його найголовнішій ролі. Дякую. І друге, Рима, це абсолютно 1000% твій приз. Візьми його, будь ласка. Я хочу подякувати всім, хто створював це кіно, від освітлювачів до продюсерів. Я хочу сказати, що це кіно змінило моє життя. Я поїхала в Вижницю одна жінка, а повернулася інша. Як каже моя героїня про мене, що поїхала в Італію одна, повернулася інша. Хочу всім, хто причетний до кіно, відчути такі самі емоції, щоб було кіно, яке змінює ваше життя. І хочу наступного року тут побачити Олега Сенцова. Ми приєднуємося до ваших слів. Дякую. І ще буквально одну секунду. Я хочу, щоб це ім'я прозвучало тут. Це автор сценарію, автор літературного твору, який теж чекав, він неймовірно чекав цієї прем'єри. Це була мрія всього його життя. Василь Гаврилович Мельник, який теж, на жаль, не дожив. Будь ласка, дайте аплодисменти йому. Дякую. Тарас Ткаченко, Рима Зюбіна, ми поздравляємо вас. Ваші награди вполне заслужені. Вважаємо журі, ви можете теж супроводжувати наших перших лауреатів в зал, вже розслабитися і наблюдати за дійством церемонії і за її шествием далі, що ли. А ми продовжуємо.